ексклюзив з віденського Євробачення. Прем'єра українського серіалу «Гвардія», концерт пам'яті Кузьми. Зірки України та Європи діляться зізнаннями. Це «Світське життя». Я Катя Осетша. Починаємо. Просто зараз у світському житті. Найяскравіші зірки Євробачення. Hello everybody, from Ukraine. Кончита, дівчина іспанського футболіста та італійські фаворити букмекерів. Ми з України, і щойно наша футбольна команда Дніпро перемогла ваше Наполі. Українські артисти згадують Кузьму. Ми любили один одного дуже. Он геній, бог. З Андрієм ми навіть ні разу не поцілувалися. Ми в місті п'янствували. Ліпші друзі. Ах, Кузьма! Та найближчі колеги музиканта. Я не знаю, як він терпів. Військові штурмують телеекрани. Вот та война и тот год, который мы пережили. Премьера сериалу «Гвардия». Как мне всегда инструктор по стрельбе говорил, девочка с винтовкой, как девочка с помадой. Ірина Білик, Наталя Могилевська, Руслана, Олександр Пономарьов, Святослав Вакарчук. Усі вони розпочинали зіркову кар'єру разом із Кузьмою. Легенди українського шоу-бізнесу згадали друга і колегу на збірному концерті і в наших інтерв'ю. Пам'яті Кузьми. Найпопулярніші українські артисти на сцені Палацу спорту приспівують найвідоміші хіти гурту «Скрябін». Згадаємо музиканта разом з ними. Не стидайся, тут твоя земля, не стидайся, тут Україна. Добре там, як нас нема, все для батька нормальним сином. Не стидайся, тут твоя земля, не стидайся, тут Україна. Добре там, як нас нема. Олександре, ти пам'ятаєш, коли ви познайомилися з Кузьмою? Що це було? Червона рута, Таврійські ігри? У Таврійських іграх? На Таврійських іграх і шукали салат олів'є, тому що це була Пасха. Ну, цей день була Пасха. Ми приїхали перші там і ходили, значить, по ринку, шукали, де можна взяти салат олів'є. Якась жіночка нам дала свого салату. Ми пішли на корабль, поїли. Потім, після того, як ми поїли, значить, зранку там було, звичайно, вже. Не дуже приємно в цій каюті. Пішла прислів'я таке, прийшло по Таврійських іграм. Якщо хочеш жити в уюті, потрібно жити в чужій каюті. Артисти і друзі Кузьми, що зібралися на його концерті, кажуть, що ось бачите, потрібно було, на жаль, Кузьмі загинути, аби зібрати палац спорту. Тому що Кузьма не наважувався за життя на концерт у палаці спорту. Дійсно було із-за того, що дуже багато тут було виконавців інших, а в нас же заграничне гімно величне, розумієш? І тому... Я вибачаю за слово не літературне, але тим не менш, я маю надію, що зараз, можливо, на нашому такому патріотичному піднятті в Україні почнуть цінувати українське. Якщо так станеться колись, значить це буде дуже добре для розвитку музики української, це буде дуже добре для самої України, коли будуть цінувати своє, ну тобто не цуратися свого. На прощанні з Кузьмою, коли зібралися друзі за одним великим столом, намагалися згадувати якомога позитивніші моменти, а їх в житті Кузьми було вдосталь. Останній раз, коли я приїжджала до Андрія додому, він знав, що я так багато п'ю трав'яні чаї, він пішов собі, повистригав всю клумбу, я кажу, чувак, лиши собі щось, кажу, ну ти як, та я стільки м'яти вже, та я трісну. Ні, чувіха, от раз тебе пре, все, забирай. І він мені спакував мішки, я собі висушила, я ще пила той чай чи не півроку. От Андрій такий був, він міг просто взяти, от якщо він бачив, що тобі це подобається, на, забирай все, що в мене є. І він був щасливий, коли він бачив напроти, що ти щаслива. Ми любили один одного дуже. Це була справжня дружба.
Найбільше, я переконана, Кузьма б хотів, аби наше життя тривало. Принаймні, ти щаслива тим, що в тебе є поруч кохані люди. У вас найміцніший шлюб. Я зараз точно можу зараз точно можна сказати, що в усьому українському шоу-бізнесі ваш шлюб чи найміцніший. Будете святкувати 20-річчя шлюбу цього року. Ти вже знаєш, що приготуєш Сашкові, якийсь сюрприз? Він, можливо, тобі щось готує. Лара Крофт, є такий епізод, де до Анджеліни Джолі звертається її домогосподарник і говорить: «От я вам суконку приніс, може ви вдягнете? Це для леді». Вона каже: «Це для леді». І пішла далі, зробила вигляд, що це, мовляв, не для неї. От Саша чекає, коли я скину броню, всі свої войовничі приколи, і коли я все більше і більше перетворюсь на леді. Я думаю, 20-річчя я стану такою леді, яку він тільки мріє мене побачити. Зараз триває Євробачення. Ти стежиш за артистами, тому що на Євробаченні про тебе пам'ятають. Ми тільки-но повернулися з Відня, і у Євроклубі, один з головних залів, де, власне, відбуваються усі євровечірки під час Євробачення, називається Wild Dances. Ми були запрошені, але мені здалося, що Україну треба по-інакшому представляти. Якби я їхала сама по собі, я була би у Відні. Але не сьогодні, коли мені хочеться для України інших презентацій. Якщо ми не веземо новий альбом і не веземо нове шоу, від якого там всіх щелепа попадають, значить нам нема що там робити, принаймні цього року. Несподіваний дует. Легендарну пісню «Мовчати» Ірина Білик співає зі Святославом Вакарчуком. Місяць спав, темно в кімнаті, як добре, що ти навчилась мовчати про те, що ніколи не змогла би збрехати, про те, що ніколи мені не спитати. Ви стояли з Андрієм у витоків українського шоу-бізнесу. Зрештою, потім з часом ви записали дуже чуттєвий дует, пісню «Мовчати», яка стала зараз легендарною. Потім були зйомки кліпу достатньо відвертого, вам навіть приписували роман. Пам'ятаєш, як проходили ці зйомки? Я можу сказати, от ми лежали в кроваті, кровать привезли спеціально в мою квартиру. Це було, що знято все в моїй старій квартирі. І можу відкрити секрет, я не вмію курити, тому от цей кадр з сигарети – це така маленька неправда. І, в принципі, я це робила всього лише один раз в житті спеціально для цього кліпу. І потім всі сміялись, що я неправильно курила. С Андреем мы даже ни разу не поцеловались по-взрослому, поэтому я думаю, что Света, его жена, всегда считала меня подругой, семьи. Я знаю, насколько ты чуттєва людина. Як ти переживала цю трагедію? Ну, дело в том, что я говорила с ним в субботу и приглашала на свой концерт. Я спросила, много ли у вас работы в связи с тем, что война в Украине. Він сказав: «Ну, у нас точно більше, ніж у тебе, бо ти дорожча». Я сміялась. Попрощались. І через день вже хтось позвонив, сказав, що случилась така трагедія. От ми сьогодні говорили з колегами, що хороший концерт, очень нужный вообще для української музики. Сьогодні ніхто не отримав гонорар, сьогодні ніхто не працював за гроші. Все работали на любовь, на идею, на общее дело, потому что украинские зрители должны понимать, что для Украины украинские музыканты родные, близкие и очень нужные. Хочу тебе привітати з усіма твоїми ювілеями, і особистим, і творчим. Відсвяткували ти його великим концертом з переаншлагом. Які сюрпризи здивували тебе найбільше? Поклонникам, конечно, огромное спасибо. Все подарки очень нужные. Палочка для селфі, там віси маленькі для взвішування продуктів. Як син вітав? Він в тебе вже дорослий хлопчина, вже наречений, завидний, вже, вже можеш і бабусею стати. Ні, я буду ще мама, я це вам обіцяю, мені ще довго. Все неправда. Что-то он подарил, он лягушку подарил красивую. Она сидит у меня на кровати. За фэншуй це грошам. Ну да. З
Святослава, ти головний організатор цього концерту. Що для тебе емоційно було найважче? Ти ж бачила, я цю пісню заспівав буквально на наступний день після смерті Кузьми. Це був такий мій емоційний порив. Вчора ми зустрілися з Ірою Білик на репетиції, перепетували, розібрали фрази. Вона цю пісню теж на пам'ять знала, оскільки часто її співала. Тому нічого складного не було. Дуже приємно було, що ми в кінці зробили кусок разом з музикантами всіми. Вперше в твоєму житті ти заспівав з Іриною Білик на сцені. Все починається в житті з малого. Зернинки хліб з промінчика зоря. Можливо, цьому дуету буде продовження? Ти маєш на увазі, що я заспіваю ще з кимось? Ще якусь іншу пісню з Іриною Білик. Наприклад, з Барбарою Страйзенд. Отак зібратися з Ірою чи будь-з ким ще і сказати, а давай щось разом заспіваємо, це не мій метод. Я вважаю, що воно має бути саме, прийти саме. Коли ти згадуєш Кузьму, що одразу пригадується? Новий рік в мене вдома, коли він в костюмі Діда Мороза дітей розважав. Там було дуже весело і смішно. Це ж було дуже давно. Я не можу тебе не запитати про зміну твого образу. З чим пов'язано те, що ти вирішив відростити бороду? Мені лінь стало бритися і все. Господи, яка зміна образу? Не ти зараз кокетуєш, тому що насправді за бородою потрібно ще більше доглядати, ніж голитися. Це правда, і тому я зараз абсолютно щиро подумаю, що ну його нафіг цю бороду. Чим пов'язано було, що ти так вирішив відростити? Ці, вона була значно більша, я вже її трошки поправив, бо вона дійсно була як Робінзона Крузо вже. Гумором по життю. Жартівливих пісень Кузьми співають Оля Полякова та один з ліпших друзів музиканта Дідзя. Їде маршрутка, як велика собача будка, на дорозі всі підрізає, по шансу в салоні рубає. Владимирський централ, Владимирський централ, Владимирський централ. Хлопці, ви земляки Кузьми з Новояворівська. Власне, він вас підштовхнув зробити гурт і опинитися в українському шоу-бізнесі. Він підштовхнув нас, Катя, не ловити рибу кожен день, а займатися справою. Так що група Дзідзьо має одне сказати: Кузьмі, величезне дякую, і ми тебе ніколи не забудемо. Кузьма, ми завжди будемо тебе пам'ятати. Лесік, насправді, знайомий найдовше, ще з маличку. Пам'ятаєте, коли ви познайомилися з Кузьмою? Я був в 8 класі, він був в 6 класі. І перший раз ми познайомилися на тенісному столі. Він виграв, у нього довгі руки були. Знаєш, і після того ми почали говорити. А ти на чому граєш? Я ні на чому. Каже, на гітарі пішли. І з того почалося. Що одразу згадується, коли згадуєте про Кузьму? Я пам'ятаю в нього вдома ребра. Він це робив за 15 хвилин. Він встигав забігти в супермаркет, дати 150 автографів, купити свинячі ребра, купити вино, розпалити вогонь, все пожарити і все на ходу. За 15 хвилин. Це Кузьма. Кузьма молодець і сьогодні якось так аж стискає груди. Вчора приснився мені, каже, візьми текст, не стидайся, візьми текст, бо забудеш слова. Він мені приснився, я не знаю, що я маю зараз робити. Знімай 1+1, а я буду з текстом виходити. Він мені приснився, що я забуду слова. А три рази перший куплет співає. Ах, Кузьма! Вас з Кузьмою зблизив телепроект, який, на жаль, став останнім в його житті. Чи були знайомі ви до зйомок цього телешоу? І як Кузьма ставився до твого такого легковажного образу? Звісно ж, він розумів, що я не зовсім тупенька блондинка, а як і він прикалуюся і стібусь. Тому ми з ним знайшли общий язик одразу, абсолютно. Ми з ним дуже тепло друг к другу відносились і до проекту. Но на проекті ми реально подружились. Ми вместе пьянствовались, это можно сказать, на камеру, но при этом это были очень интеллигентные пьянки в том отношении, что мы очень много играли в какие-то крокодилы, что-то надо было придумывать, какие-то задания выполнять, это было очень интересно. Мы покупали много пива, он покупал много раков, просто невероятное количество, всегда за это сам платил, он был очень щедрой душой. И, конечно, мне так жаль, что такого
большого человека нет с нами, и что мне так мало посчастливилось с ним пообщаться, и что так мало нам пришлось всем столкнуться с его музыкой, потому что 30 альбомов, на секундочку, 30, разве мы их все знали? Вот мы, конечно, ему 100% очень счастливы. Он там на небе зараз просто, ну вот он сидит в каком-то большом кресле с вот такой вот улыбкой и кажется, это даже круто. Я уверена, что ему все это очень нравится, как помнит о нем страна, как все вернулись к его творчеству вдруг. Но почему этого не делали при его жизни? Він дуже велика людина був. І це огромна потеря для всіх нас. Ти на концерт обрала пісню «Хлопці-олігархи». Ну, а яку я ще могла? Ти з яких пісень обирала? Тому що, ну, звичайно, твій репертуар жартівливий. Я спитала у групи «Скрябін», чи можу я використовувати тепер цю пісню в себе в концертах, і вони сказали «да». Я дуже щаслива, тому що ця пісня просто ляже в мій репертуар, наче вона там народилася. Чому вибрала ету? Ну, а яку ж я повинна була? Я медитирую, олігархів до себе візуалізирую. Гроші, які були по сцені, розсипані теж? Натуральні гроші, натуральні. А костюм? Це костюм. Піджак? Піджак мого чоловіка. Ів Сен Лоран, бачите? В моєго балету теж був у одної Фере, а у другої Дольче Габбана. Коли я сьогодні збиралась на концерт, мій чоловік мені спитав, я не зрозумів, куди несуться мої піджаки? Я йому сказала, я потім тобі розкажу. Він говорить, ну чому мої піджаки? Тобто в ход вже пішли його піджаки. Спочатку ружьо, розумієш? Вот, це ружьо, це почка, вот, а це вже піджаки. Сезонів в ефірі. На пам'ятному концерті багаторічна партнерка Кузьми по телепроекту «Шанс» Наталя Могилевська. Старі фотографії з нас розстали. Будячі історії смішні розкажи. Справжнім друзям не забудь зони. Подобре числе з тобою завжди вони. З Кузьмою у проєкті «Шанс» і ворогували, і роман вам приписували, і сварилися дуже багато, принаймні в кадрі. Які у вас були насправді стосунки? Чи проводили ви час поза знімальним майданчиком? Кузьма хорошо ко мне относился, хотя я была, конечно, пересматривая сегодня «Шанс», я понимаю, что я была молодой и наглой стервой, вот, но я не знаю, как он терпел, ему он старше и мудрее, да, как он это терпел, потому что человеку с его темпераментом, его мозгами, конечно, он мог и покрепче завернуть. И мы много спорили, по-настоящему спорили, жарко спорили, много ругались, но в то же время и были очень теплыми друзьями. Мы бывали друг у друга дома, и я вам скажу, что в трудную минуту был такой момент в моей жизни, когда, ну, даже несколько, но один я просто ярко помню, когда от меня отвернулись все, телефон замолчал, не звонил никто, потому что звонить мне было просто опасно. И Кузьма был единственным человеком, кто позвонил, и мне, знаешь, я на всю жизнь это запомнила. Он поддержал меня, пожалуй, в самую трудную минуту. Вот он из тех людей, кто позвонит, из тех людей, кто поддержит, кто будет рядом. Коли ты дізналася, про що найперше ты подумала? У меня был шок, потому что, ну, у каждого человека свои реакции на стресс. У меня всегда одна и та же реакция. Я в шоке нахожусь какое-то время, в тишине, в одиночестве. И мне очень трудно поверить, что это реальность. Мне нужно время, чтобы справиться, чтобы понять, что это реальность. И на самом деле я пришла, наверное, в себя, ну, очень нескоро. Все как во сне. Похороны, Львов, мама Кузьми, это просто нереально. Сьогодні ти заспівала пісню «Старі фотографії». Ти сама її обрала і настояла на тому, аби заспівати саме її? Чи радилася з музикантами з приводу обраної композиції? Я з пісні «Старі фотографії» прощаюсь з Кузьмою второй раз. Последній випуск програми «Шанс».
песня только вышла, она только появилась на радио, звучала, она была совсем новенькая. И я придумала спеть Кузьме такой вот как бы гимн благодарности, переделала слова. Украинскую мову заспевала, что-то про то, что там 10 років мы с тобой, там не знаю что, там прости мне, там все, там что-то не знаю что. И заспевала ему такие, ну, эту песню, это был сюрприз для него, он вышел, плакал, мы обнимались. Вот. И, наверное, где-то символично было сегодня вот таким образом прощаться с ним здесь. Смерть Кузьми в тобі щось змінила, зважаючи на те, що ти перший, хто ось так відкрито сказав, що давайте слухати українське зараз, давайте слухати живих артистів, а не тоді, коли вони загинули? Та ні, я думаю, Кузьма і сам не один раз піднімав це питання, і коли ми разом працювали на ранковому шоу на радіо, він постійно про це говорив, так само, як і я. Так що не я перший і не я останній говорю на цю тему. Ну, в першу чергу, я бачу, скільки всього він не встиг закінчити. От. І я розумію, що треба поспішати закінчувати свої якісь там плани, проекти. От. Я почитав книгу Кузьми, там, другу прочитав його книгу, яку не читав раніше, і зрозумів, що треба свою дописати, якщо я хочу, щоб її колись люди прочитали. Цінування свого життя, кожної миті свого життя і того, чим ти в житті займаєшся, вони, звичайно, дуже загострилися. Що тобі одразу спадає на думку, коли ти згадуєш про Кузьму? Анекдотів його, звісно, не вистачає. От Кузьма – це чоловік, який допомагав мені зривати слави короля вечора за рахунок того, що він розповідав класні, смішні, нові анекдоти. Я їх переповідав десь в компанії і ставав героєм вечора за рахунок Кузьми. В тебе саме той вік, коли ти точно пам'ятаєш Кузьму, коли була маленькою. Тобто Кузьма – це, власне, співак твого дитинства. Мені дуже стидно, але мені не подобався як артист. От прям не подобався. Я все время думаю, боже мой, ну почему он стал популярным? У него какие-то такие были достаточно вульгарные такой текст и манера, да, поведения. И только когда я повзрослела, я начала догонять, понимать смысл этих песен. И когда я уже познакомилась непосредственно с Андреем, я поняла, что он гений, бог. Останнім часом ти стала вдвічі меншою за себе минулу. Щось змінилося в твоєму житті кардинально, окрім спорту? Тому що дівчата ось так худнуть, коли закохуються. Это абсолютная неправда. Меняет цвет волос, когда меняется личная жизнь. А у меня поменялось очень много, действительно, да, я стала вдвое меньше. Это благодаря не только спорту, это благодаря еще моей силе воли и моему желанию. Только цель может смотивировать человека. И я борец, если честно. Яка была мета? Влізти в свої джинси себе 20-річної. 4 года назад, да, я влазила последний раз в эти джинсы. Да, у меня теперь цель – джинсы. Я должна в них влезть, я периодически их меряю. Вот, но я уверена, что я не просто через 2 месяца в них влезу. Я уверена, что я так вот так стану, так отодвину. Смотрите, сюда еще может пролезть 2 человека. Вот так я хочу сделать. Тебе завжди прихильники любили за апетитні форми. Зараз ти не боїшся, що ти втратиш якусь кількість прихильників, які тебе любили? Ось таку кров з молоком. Слушай, ну у меня уже начали теряться поклонники, и очень многие мужчины говорили, не, не делай больше ничего, и вообще, что это такое? Но самое главное, я же должна быть уверена в себе, мне должно это нравиться. И я не хочу потерять, на самом деле, большое количество, скажем так, веса. Я хочу приобрести мышцы, вот что самое главное, чтобы быть не просто аппетитной, но еще и рельефной, красивой дамочкой. Далі дивіться. Відень зустрічає Євробачення 2015. Найяскравіші зірки Євробачення. Kiss you from Ukraine.
Hello everybody, I'm Ukraine. Кончита – дівчина іспанського футболіста та італійські фаворити букмекерів. Ми з України, і щойно наша футбольна команда «Дніпро» перемогла ваше «Наполі». Військові штурмують телеекрани. Настояща війна реальна, завжди відрізняється від кіношної. Прем'єра серіалу «Гвардія». Як мені завжди інструктор по стрільбі говорив, дівчинка з винтовкою, як дівчинка з помади. Воєнна кафедра від Ірми Вітовської. Вже вмію розбирати, збирати. Ми готуємося потрошку. Далі дивіться. Відень зустрічає Євробачення 2015. Найяскравіші зірки Євробачення. Kiss you from Ukraine. Hello everybody, I'm from Ukraine. Кончита – дівчина іспанського футболіста та італійські фаворити букмекерів. Ми з України, і щойно наша футбольна команда «Дніпро» перемогла ваше «Наполі». Військові штурмують телеекрани. Настояща війна реальна, завжди відрізняється від кіношної. Прем'єра серіалу «Гвардія». Як мені завжди інструктор по стрільбі говорив, дівчинка з винтовкою, як дівчинка з помади. Воєнна кафедра від Ірми Вітовської. Вже вмію розбирати, збирати. Ми готуємося потрошку. Європа співає. Вже завтра у Відні відбудеться фінал Євробачення 2015. Україна цього року участі не бере. Але український артист Едуард Романюта намагався штурмувати конкурс від Молдови. До фіналу артист не потрапив, але встиг засвітитися на церемонії відкриття Євробачення серед найяскравіших учасників. Дивіться наш ексклюзивний репортаж з Відня. Кончита Вюрст представляє. Відень зустрічає Євробачення 2015. Без України, але не без українського сліду. Познайомимося ближче з цьогорічними учасниками на урочистому відкритті пісенного конкурсу. Наші вітання з України! Чи є у вас відчуття, що за цей рік після перемоги на Євробаченні вам вдалося зробити суспільство більш толерантним до секс-меншин? Ви добре знаєте, яка ситуація з цим у Росії, приміром. У ваших соцмережах ви навіть закликали до толерантності російською мовою. Самотужки я не здатна змінити світ. Я просто залишаюся собою. Говорю те, що думаю і у що вірю. Якщо це надихне хоч одну людину, для мене це неймовірне відчуття. У нас ще великий шлях попереду. Ми досі не досягли рівності для всіх людей. Я вірю у майбутнє, в якому не зважатимуть на сексуальну орієнтацію, колір шкіри, релігійні погляди. Вірю, що ми житимемо у цивілізованому суспільстві, де усі поважають одне одного. Дівчата у всьому світі можуть заздрити вашій талії. З кожною нашою зустрічю ви стаєте все більш тендітною. Вам, мабуть, не просто дається така ідеальна фігура з огляду на фізіологію. Насправді я не роблю нічого спеціального. Їм усе, що схочу, не тренуюся у спортзалі. Мені просто дуже пощастило з генетикою. Я розумію, що це звучить не так вже й цікаво, але це справжнісінька правда. Так, вам дуже пощастило. Передасте вітання українцям. Привіт усім в Україні! Це Кончита, наживо з червоного килиму. Сьогодні ми вітаємо усіх конкурсантів. І я з нетерпінням чекаю на фінал. Крок до зірок. Молдову на Євробаченні цього року представляє юний тернополянин, що змалку намагався підкорити український шоу-бізнес – Едуард Романюта. We'll be right back.
що ваш цинічний образ означає те, що українського виконавця в заручники взяла Молдова. Можливо. Дуже радий тебе бачити, чесно. Дякую за те, що ти тут. Ти змалечку намагаєшся штурмувати український шоу-бізнес. Ти тричі намагався пройти національні відбіри від України, поїхати на Євробачення, представляти свою країну. Зрештою, представляєш Молдову. Чому Молдова? В тебе є молдавське коріння. Чи там найменша конкуренція була? Скажу так, я намагався тричі, я зробив усе можливе. І цього року я теж хочу приймати участь від України. Але Україна, на жаль, відмовилася від участі, і так як це близька і майже побратимська країна для нас, ми вирішили скористати свою удачу там. Як бачите, все вийшло так, як ми того хотіли. І я вдячний Молдові за те, що вони дали шанс, побудували цей міст, як каже слоган Євробачення 2015. Будуємо мости, building bridges. Я дуже вдячний, що вони дали цю можливість бути Україну почутою. На Євробаченні грає наречена відомого футболіста, іспанського голкіпера клубу Манчестер Юнайтед Давіда Де Хея, співачка Едурне. Рада знайомству. Для дівчат-конкурсанток, окрім пісні, дуже важливе вбрання, в якому вони виступають на сцені. Скільки суконь ви привезли з собою до Відня і хто є автором вашого сценічного вбрання? У мене 10 валіз одягу. Думаю, з чим-чим, а ось із вбранням проблем точно не буде. У фіналі я заспіваю в сукні від іспанського дизайнера Хосе Фуенте. Я його просто обожнюю. Ваш бойфренд, відомий футболіст Давід Де Хей, приїде вболівати за вас у фіналі? Мені дуже важлива його підтримка, але, на жаль, він не зможе приїхати до Відня, бо наступного дня після Євробачення у нього гра, та він буде зі мною у моєму серці. А ви ж вболіваєте за нього під час матчів на стадіоні? Намагаюся не пропускати дуже важливих ігор, та у мене дуже багато концертів у рідній Іспанії, тож не завжди вдається підлаштуватися під ігровий календар. Шанувальники вже чекають на ваше весілля. Ви вже отримали пропозицію? Справді, о Боже, ще ні, ще зарано. Маємо ставки. Фаворити букмекерів в Євроконкурсі – співак зі Швеції Монс Зермерльов та тріо з Італії Іль Воло. Кілька років тому Швеція вже перемогла у конкурсі. Чи давала вам якісь поради переможниця Євробачення 2012 Лорін? Вона сказала мені насолоджуватися моментом і приємно провести час. Це я і намагаюся робити. Мені тут дуже подобається. Відень – фантастично красиве місто. Усі такі щасливі та позитивні. Я б хотів, щоб конкурс тривав якомога довше. Ви тричі пробували свої сили у національному відборі на Євробачення від Швеції. Цей конкурс – це була ваша мрія. Для Швеції Євробачення – надзвичайно важливий конкурс. До нього ретельно готуються. Процес відбору триває 6 тижнів. Як ви сказали, це вже моя третя спроба. Тож, звісно, коли я врешті-решт переміг, це була абсолютна ейфорія. Ви, напевно, чули, що вас називають одним із фаворитів конкурсу. Як гадаєте, чи може Швеція знову перемогти? Всього за 3 роки після тріумфу Лорін. Так, я чув, що ставки роблять на нашу перемогу. Мені приємно, але я не настільки впевнений. Є багато інших крутих пісень. У нас дуже сильні конкуренти з Італії, Кіпру. І чим більше я слухаю їхні пісні, тим кращими вони мені здаються. Yeah!
Привітці! Звідки ви? Ми з України. З Києва? У мене друг з України. Востаннє Італія перемогла в Євробаченні аж у 90-му році. Тоді переможцем був Тото Кутуньо. Чи ділився він із вами секретами, як знову привести перемогу до Італії? Ми подзвонили Тото і кажемо: «Тото, побажайте нам успіху!» Він каже: «Успіху вам, хлопці! Ми з ним у чудових стосунках!» Ви певно чули, що про вас говорять як про фаворитів. Це посилює хвилювання перед фіналом? Ми завжди хвилюємося, коли виходимо на сцену. На тебе чекають тисячі людей, вони аплодують. Це завжди неймовірне відчуття. Незважаючи на те, що ми виступали на багатьох сценах по всьому світу, ми не можемо дочекатися виступу на Євробаченні. Це буде чудово. Італійці – великі фанати футболу. Ми з України, і щойно наша футбольна команда «Дніпро» перемогла ваше «Наполі». Що ж, наші вітання вашим футболістам. Я особисто вболіваю за Ювентус, який гратиме у фіналі Ліги Чемпіонів. А ми у фіналі музичної Ліги Чемпіонів, і це теж дуже круто. Вопросы? Есть. Что делать, если командир психопат? Валить нахер отсюда, сынок. Головна чоловіча роль – Олексій Горбунов. Головна жіноча – Анна Топчій. Серед зіркових облич серіалу «Гвардія» і Ахтем Сейтаблаю, і онук Богдана Ступки Дмитро. Як акторські сузір'я перевтілювалися в образи сучасних вояків, ми розпитали на прем'єрі. Засновано на реальних подіях. До річниці створення Нацгвардії на українські телеекрани виходить серіал «Гвардія». Підтримуємо творців проєкту. Відомо, що ви частий гість у військовому шпиталі. Коли готувалися до цієї ролі, ви, можливо, і допомагали режисерам, і сценаристами приносили свої історії? Кожен приносив. Я не можу сказати, що я лично. Ми дуже багато спілкувалися, дуже багато реальних історій, які з людьми відбувалися, пытались снимать в кіно. Але справа в тому, що настояща війна, реальна, завжди відрізняється від кіношної війни. Тому ще раз вот говорю об этом все ці дні. Молодые артисты очень волнуются, потому что вы видели бойца АТО сейчас, это самый главный зритель, который действительно воюет, а мы играем, мы показываем то, как они воюют и как там в этих ситуациях выживают. Поэтому, конечно, гораздо легче снимать кино, чем стоять тут с оружием и, знаешь, как своим телом закрывать родину. Каждый еще свое личное участие в картине привнес, причем такое сердце и душу, и свои боли какие-то, потому что у каждого связано с этой войной много. Поэтому, я думаю, это все передастся. Снимали честно, по крайней мере, я знаю, что старались честно делать. Я знаю, что чоловікам, які приходять у шпиталь, часто густо дуже складно. Складно всередині, тому що ось хлопці, молоді хлопці, які повернулися з АТО, повернулися з війни, а ніби ось чоловіки здорові, чоловіки, які теж можуть воювати, знаходяться в тилу. З яким ви серцем приходите і повертаєтеся щоразу зі шпиталю? Ну, тяжело, звісно. Перший раз дуже тяжело було психологічно, да, тому що молоді хлопці і такі серйозні ранення, і багато без рук, без ног, да. Но при цьому у них сила духа, говорю, потрясаюча. То, що мене заставляє, наприклад, да, первый раз, когда ты с этим сталкиваешься, у тебя, конечно, такой ступор, такой, знаешь, ком в горле, а надо петь. И вот их сила заставляет тебя петь и смотреть, и восхищаться тем, что насколько действительно сильное, мощное героическое поколение, которое показывает своим примером, как Ермак. Привет, Санечка. Здорово, дайте. Где бы вы увидели, Саня? Хорошо, что пришел.
ви з тих акторів, хто після анексії Криму для себе вирішив раз, можливо, не назавжди, але поки ситуація така, ви вирішили відмовитися від цих ролей в Росії, хоча були дуже відомим там актором і дуже затребуваним? Нічого цікавого, поки мені не пропонують в течение року. То, що були пропозиції з Росії, пару серіалів, ну там, як би я це все грав, мені не цікаво. А потім, чесно скажу, коли йде війна в нашій країні, і стільки гибнуть людей, погибло вже стільки людей, психологічно їхати зніматися, я жду хорошого сценарію. Ми всі зараз хочемо хорошу роботу, что-то настоящее, то, что происходит сейчас, чего придумывать не надо. Это вот та война и тот год, который мы пережили в Украине, где столько историй за этот год собралось, что дай бог хотя бы половину, чтобы вот молодые режиссеры, сценаристы, актеры, операторы сыграли это. Ну, вітаю вас з прем'єрою серіалу «Гвардія». Що було вам найважчим в тіленні ролі снайпера, дівчини, що воює на рівні з хлопцями? В общем-то, було все тяжело в плані фізичних каких-то нагрузок, тому що ми бігали в бронежилетах і все таке. Було дуже холодно, да. Дуже холодно, безумно, нужно було ложитися, а я одна жінка, і пацанам-то, в принципі, це нічого, да. Училась стріляти, їздила на полігон, у мене прекрасний інструктор був, очень толковый. Но самое сложное, наверное, было то, что сейчас происходит это на реальных событиях. Вот это самое сложное. И чтобы потом, ну, ребята, которые воюют и которые защищают нашу честь, они не посмотрели этот фильм и не сказали, что это как бы неправдоподобно. Как мне всегда инструктор по стрельбе говорил, девочка с винтовкой, как девочка с помадой. Ну вот это самое было сложное морально. Очень жаль этих женщин, которые в молодом возрасте теряют своих самых близких людей и отдают свою жизнь на то, чтобы, ну, не знаю, мстить. Нет, наверное, это не то слово. Наверное, чтобы действительно оставить свою правду. Чи довго ви вагалися, чи погоджуватися на цю роль, чи ні? Тому що цей серіал заснований на подіях, які продовжуються. Чи думали ви, що фільми, засновані на реальних подіях, знімають пізніше, можливо, з холоднішим серцем? Да, я думаю, що все-таки емоції, які зараз існують, вони можуть немножко, да, преувеличувати щось в фільмі. Но я собі подумала вот так. Раз люди там воюют, да, раз люди отдают жизнь свою, мы должны их поддержать только ради этого. И мы, в принципе, не пытались снять в нем каких-то политических вещей, да, кто за кого. Мы пытались снять истории человеческие, а это самое главное. Вот действительно, истории человеческие и прототипы тех людей, которые воюют. Из Крыма снайпер, девочка, еврей, ну и все остальное. Акторська гвардія вболіває за колег на прем'єрі. Акторка Ірма Вітовська. Ірмо, останні вже півтора роки ти активний волонтер. Тебе чи не щодня можна зустріти у київському шпиталі військовому? Як зараз ти виховуєш свого 4-річного сина? Як ти пояснюєш взагалі, що відбувається? Хто добрий, хто поганий? Як пояснити 4-річній дитині, що таке війна взагалі? У мене син співає гімн. У нас є військова, ну, у мами є там деякі військові речі. Він вдягає їх, ходить, ну, там куртки. Він вже солдат. Тут у нас приїжджають гості до мене, хлопці, які, ну, іноді треба покупатися там, вони транзитом, чи там просто зайти в гості. Він всіх бачить, він завжди на них дивиться з якимось таким пієтетом. Зараз він хоче бути солдатом. Зараз він хоче бути солдатом. В нього танки. Тобто це вже данина цій ситуації. І я бачу, що і садочку ці ігри, вони чітко розділяють, що вони українці, вони чітко розділяють, що вони за Україну. Тобто вони вже самі себе готують. А те, що нам потрібно ставати, мабуть, державою, яка кожен час треба бути мобілізованим, дати відсіч, то це нормальна буде природа. Адже є вже така одна країна, яка так живе вже давно. Тому, да, Ізраїль. Ти хоча б на хвилинку замислювалася, щоб могла опинитися на фронті зі зброєю в руках на рівні з хлопцями? Вже вмію розбирати, збирати. Ми готуємося потрошку, ніхто ж не знає, що буде далі. Хто вчив розбирати? Це автомат Калашнікова? Я вчив один хлопець, який повернувся. І ми дружимо з ним зараз, і він мене навчив.
чувак з Майданом. На прем'єрі військового серіалу «Репер-патріот» Ярмак. Так давно український медіапростір приголомшила новина з приводу того, що у вашому кліпі знявся оскароносний актор, співак, голівудська зірка Джаред Лето. Ой, на самом деле, ми знімали кліп. Він просто лазив по мосту. Просто вот он какой-то такой руфер, не знаю, вот. Залез на мост что-то, а мы снимали с ребятами с Ультрас. Они ему сразу фаер в руки, сразу начали там этот. Ну и он бросил его в Днепр, и их это немножко огорчило. Могло статися на съемках клипу невиправне. Могли члены Ультрас просто побити актора и голливудскую зірку. Знаете, они хоть босиковаты, но достаточно воспитанные, у них есть... Нормальные ребята, которые присутствовали, которые бы точно не дали этого сделать. Так что, не, на самом деле все было хорошо, просто действительно нашу родную реку, самую любимую Днепр сосоряет Джаред Лето. Для них Джаред Лето это как еще каких-то два слова, рыба-колбаса. То есть мы выложили, что просто Джаред Лето на съемках клипа, и сразу кто-то другие подхватили и написали, что Джаред Лето снялся в клипе у Ярмака, там всякое такое. Я даже не узнал его, честно. Вот я знаю, кто такой Джаред Лето, смотрел фильмы, все, но как-то не испытываю какой-то, не знаю, такой идеологической любви к этому человеку. Ну, то есть... На самом деле равнодушен. Я так розумію, що кадрів з Джаредом Лето в кліпі не буде. В якому случае, ну, то есть у нас совершенно другая там тема в треке, то есть он никак туда не вписывается. Було світське життя цього тижня. Наступної п'ятниці не пропустіть наш ексклюзив з Кенського кінофестивалю. А наразі зустрічаємося в інтернеті. Наш сайт svitske.malpasfan.ua, а також наші сторінки у Facebook та Instagram чекають на ваші коментарі. До зустрічі! Ваша Катя Осадчук.